ја можеше да збогнувеся до офицери и до солдати в Беското. Хлопци, ви будете жити в цій державі. Я вам гарантую, ми найдемо кожного, хто підняв палицю на мирних протестувальників. Кожен понесе кримінальну відповідальність. Ми гарантуємо це. Це буде нашою основною вимогою, щоб кожен поніс відповідальність. Не будьте звірями, не виконуйте злочинні накази. Перед вами стоять мирні протестувальники. І ми говоримо і попереджаємо вас. Ви всі підете в тюрму. Ті, що піднімають палицю на мирних протестувальників, ви підете в тюрму. Хлопці, дівчата, стоїмо, зберігаємо спокій. Попереду загони самооборони, вони візьмуть на себе перший удар в разі необхідності.